Зараз він перепрофільований повністю, і статут дозволяє займатися діяльністю, пов'язаною з сприянням територіальної оборони. Що стосується, я звертаюсь в першу чергу до представників великого бізнесу для того, щоб вони зробили свої внески. І саме головне – це систематизація надання допомоги і надання великих обсягів допомоги, в першу чергу підрозділам територіальної оборони, військовим частинам і нашим збройним силам, які зараз воюють на кордонах нашої держави. Також ми надіслали листи до іноземних фізичних і юридичних осіб з проханням дати допомогу, дали реквізити валютного рахунку, вже почали надходити гроші. Щоденно ми проплачуємо потреби, які виникають, вони щоденно надходять, щоденно йде координація. Це все буде відбуватись тут, в міській раді. І з метою, ще раз повторюсь, систематизації надання допомоги. Кошти розподіляються на підставі запитів і потреб, в першу чергу, підрозділів територіальної оборони, хлопців, які стоять на блокпостах. І кошти надходять постійно. Я сьогодні не дивився ще випуску. От все, що надходить, це ж в цей же день все і витрачається. І ми платимо, як, я ще раз повторюсь, як для Черкаської області, так і для тих підрозділів, які знаходяться в Києві.